Доброго дня, віничани! З вами психологиня, яка танцює, Анастасія Онепчук. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, чи нормально відпочивати під час війни. Адже за цей період кожний українець задає собі запитання, чи нормально робити речі, які ми робили до війни, чи нормально відпочивати. Насправді хочу уточнити, що у відпочинку є три основних функції. Перше – це відновлення. Відновлення нашого організму, розуму, думок, свідомості та стану. Це необхідно робити кожній людині. Друга функція – це розвиток. Відпочинок дозволяє нам розвиватись як емоційно, так і морально. І саме через це ми отримуємо той стан перезарядки і наповнення, який дуже важливо відчувати кожній особистості, особливо у стані війни. І наступна, але не менш важливіша функція – це гармонія. Це той стан внутрішнього тепла та ресурсу, який з'являється у кожної людини після того, як вона відпочила. Взагалі, якісний відпочинок є профілактикою для емоційного та професійного вигорання. І тому кожний українець повинен відпочивати, повинен дати дозвіл собі на відпочинок, адже ми всі втомлюємось від постійного читання новин, від того, що ми постійно переживаємо, стресуємо, хвилюємось за наших близьких та рідних, від постійних повітряних тривог. І саме через емоційне виснаження нам необхідно дати собі дозвіл на те, щоб відпочити, щоб перезарядитись, щоб наш мозок відпочив від тої кількості інформації, яку він споживає кожного дня. Тому відпочивати не те, щоб нормально, це необхідна потреба кожної людини, оскільки нашій психіці потрібні звичайні образи, речі та люди для того, щоб підтримувати свою життєдіяльність. І тому відмовлятись від усього було б беззмістовно. Тому, віничани, дозволяйте собі і виділяйте час на відпочинок, оскільки він дозволить вам тримати себе в тонусі для того, щоб бути корисними своїй державі. Thank you.